Наприклад, одна із задач, яку перед собою ставив і озвучував міністр інформаційної політики Юрій Стець, перш ніж заходити на цю посаду, він сказав, що кілька стратегічних напрямків було обумовлено. І перший з яких була реформа урядових комунікацій. Це те, над чим наразі працює невелика команда нашого міністерства, це всього 22 людини. І ми намагаємося стати таким собі шоу-кейсом і зразком того, як може робитися політика за відсутності великої бюрократичної машини у 300-400-500 людей, наприклад, да? Коли маленька команда однодумців може робити якісь справи. Наприклад, одна із таких справ, якими я особисто можу, да, не те, щоб хизуватися, просто поділитися, це питання Криму. У нас єдине міністерство, яке має в своєму лоні посаду волонтера-радника з питань Криму. Його такої позиції могло б і не бути, але вона є, це волонтер, і протягом півроку останніх, які я обіймала посаду, перш ніж зайти, да, до позиції першого заступника, ми провели кілька комунікаційних кампаній. Наприклад, перша, та, що декларує, що Крим – це Україна. Так, ми розуміємо, і це мій біль особисто, бо я переїхала з Криму, як тільки-но відбулася анексія, і все те, що я роблю, це намагаюся створювати інформаційні приводи. Ми кажемо, що ми не втручаємося в редакційну політику журналістів. Да? Коли нам закидають, що ми робимо темніки, покажіть мені хоча б одного журналіста, який бачив такі темніки. Коли ми не втручаємося і не кажемо, як казати про Крим чи що казати про Крим, ми створюємо інформаційні приводи. Окрім комунікаційних кампаній, ми намагаємося бути лінком між громадянським суспільством, яке робить якийсь контент по Криму, або, наприклад, правозахисники, які моніторять і фіксують всі ці правопорушення, які сьогодні в Криму, ми їх комунікуємо до споживача, до суспільства, кажучи, що цілий ряд правопорушень там має місце. Адже сьогодні, на жаль, в тій ситуації, коли ми, наприклад, не можемо повернути Крим, оця складова комунікаційна, вона є насправді вирішальною. А якщо вже казати до таких питань, які особисто я не вела, але оця реформа комунікаційна. Мені видається, що якщо ми її реалізуємо, а в лютому місяці була затверджена Кабміном концепція урядових комунікацій, то тоді буде набагато легше і нам всім розмовляти, бо вона створює певний механізм, коли комунікація – це не просто от я вам розказую і все. Це не просто функція інформатизації, а це певний такий механізм, який створить можливість суспільству бути почутим владою. Да? Тобто це не просто інформатизація, а це можливість залучення людей до прийняття рішень урядом. Мені видається, що ми зможемо цю реформу провести, і це буде таким позитивним кроком взагалі в створенні європейського медіапростору. Я думаю, що ми з пані Іваною так само, бо ми тільки-но познайомилися, я теж новачок і ніколи не мала досвіду, да, роботи в уряді, але гадаю, що моя історія, вона може стати такою історією, яка каже, що є технократи все ж таки в уряді.